добро крокує світом, зокрема і Тернопільщиною. 13 листопада відзначатимемо Міжнародний день добра. Про добру ініціативу, яка функціонує у Тернополі, розкажемо прямо зараз. А якщо ви дивилися наш вчорашній ефір, ви також бачили, що треті гості нашого ефіру вчорашнього, їх було багато. Ми говорили з ними про добро, яке несеться світом, і вирішили цю тенденцію повторити також і сьогодні. Сьогодні у нас також буде насичений добрий такий третій гостьовий ефір під закінчення файного ранку 12 листопада, бо ми спілкуватимемося про проект для тих, хто бачить серцем. Спілкуватимемося також безпосередньо з творцями і учасниками. Тож сьогодні у нас у студії Ірина Мацко, автор проекту «Історії тих, хто бачить серцем». Доброго ранку. Буду називати так, як ви мені дали інформацію. Це Тарас Сутула, звукорежисер, людина, яка чує безпосередньо перша це все, що озвучують. Тарасе, доброго ранку тобі. Доброго ранку. Це Ірина Вознюк, асистент вчителя навчально-виховного комплексу номер 28, яка також озвучувала книгу. Це Веронічка Поліщук, учениця 4 класу того ж навчального комплексу, яка також брала участь у цьому. І керівник медіалабораторії Палацу культури «Березіль» Оксана Ратушняк. Доброго ранку вам усім. Звичайно, раді вас бачити у студії «Файного ранку». Направду, тішить нас той момент, що кожного дня у «Файному ранку» ми маємо можливість розповідати про добрі справи, які функціонують у Тернополі і на Тернопільщині. Саме цей проект для тих, хто бачить серцем, як він зародився? Як виникла така ідея створити цей проект? Ну, взагалі, ідея зародилася досить давно. Це було спілкування з однією мамою, в якої є декілька діток, і одна з тих дівчаток її погано бачить, ну там 1%. І була така розмова, що дуже багато є, в принципі, таких закладів, куди можна піти після уроків, гуртків різних, занять. А от для діток, які погано бачать, ну нема настільки багато можливостей. І було б добре, щоб ще щось таке було запропоноване в Тернополі, власне. Ну і оскільки я займаюся з дітками і пишу з ними казки, виникла така думка задіяти їх до цього процесу, тому що, можливо, там не можуть, ну не бачать настільки, як бачать зрячі, але вони бачать серцем. І я думаю, що можуть і вигадувати казки, і історії, і свій такий внутрішній світ от відкривати через таку діяльність. Тоді, ну це було десь років 2 тому, але в цьому році весною ми вже якби зібрали цих діток, організували їх, і був такий задум зробити ну, такий великий проект, залучивши дуже багато різних напрямків. І це мали бути майстер-класи, вони і були. Це була Тетяна Грицаєва проводила майстер-класи. Ми тактильні такі заняття для них пропонували. Тобто вони робили рамочки і втискали там камінчики, рамочки для фотографій. Далі ми робили ляльку-мотанку з Людмилою Павловою. Ми робили з глини такі горнятка маленькі, вони самі робили, і це було просто дуже багато емоцій. Захоплення, емоцій, тому що вони це робили, мацали і потім мали свій виріб з гончарнею Руслана Друка. Тоді ми ще малювали, пальчиками малювали, це Зоряна Олендер малювала з ними. І це теж для них дуже чудовий досвід. І у рамках цього проєкту, звичайно, під час тих майстер-класів ми вигадували казку. Казка «Соломійка в Україні байдужості». Знову ж таки, під, ну якби, діти пропонували, що це має бути. Тому, можливо, будуть якісь там зауваження, можливо, будуть якісь питання, чому там Україна байдужості, чому там саме така казка, але хотілося йти за дітьми. Те, що вони хочуть, так і ну, якби писати, не своє пропонувати. І, звичайно, що ну, якби, таке, важлива така частина цього проєкту, написавши казку, озвучити її, звичайно. І так, щоб це було масштабніше, ми задумали надрукувати цю казку шрифтом Брайля. І Віталій Ткачук з Луцька долучився, у нього є там Брайль Студіо, тобто вони друкують якраз книги шрифтом Брайля.
Книжка в друці, поки що її немає, але вона буде, і буде окрема презентація. І також був такий задум записати підручники для цих діток, оскільки є мало таких аудіопідручників записаних. От, це такий повністю масштабний проєкт, до організації якого долучилися і централізована бібліотечна система наша, і міська просвіта, і ваш хороший знайомий Олександр Хома, який вас майже кожного ранку. Так, він завжди допомагає. Постійний спортивний експерт. Так, ну і звичайно Медіалаб, з яким ми співпрацюємо завжди. Так, вже не перший раз. Тому це такий. Власне, це така велика команда, яка спрямована на те, щоб робити добрий проєкт. Мене цікавить, як завжди, от сам процес озвучення. Якщо будемо говорити сьогодні про озвучення книги, як відбувається? Мабуть, питання до Оксани і до Тараса. Вам доводиться працювати з людьми, які не є професіоналами, з якими потрібно давати якісь певні поради, настанови, корективи. Як це відбувається? Це тривалий процес? Чи діти приходять і вдається їм одразу записувати добре? Ну і не тільки діти, звісно ж. Так, ми якраз зараз перебуваємо в такому перехідному періоді від отого аматорського процесу до того, коли ми вже стараємося володіти своїм голосом. Більш професійно. Так, відчувати себе, входити в ролі героїв. Бо з Тарасом десь приблизно років 3 тому ми починали, як я вже не раз говорила, озвучувати казки наших авторів Тернопільського краю, зокрема Ірини Мацько. Ми озвучили не одну казку, вона одна з тих, з ким ми починали взагалі з самого-самого початку. От. Тоді ми запрошували для озвучення будь-кого, тобто усіх, хто бажав спробувати себе в цій ролі, вони могли це зробити. Вільно могли. Так, тоді ми самі не знали, як правильно озвучувати, начитувати. Це для нас було таке більше поклик серця, чим професійна справа. Але далі якось цей проект почав потрішки розвиватися. До нас долучилася театральна школа-студія Мельпомена з Надією Шамрик. І це вже більш така... Більш професійна. Так, професійна робота. І ми вже почали задумуватися над тим, а як правильно говорити, як правильно ставити наголос, зокрема, в останній роботі, яку ми робили в рамках цього проекту, тому що це хрестоматія, це навчальний підручник. Як же ж правильно подати цю інформацію? Так, і багато матеріалу, зокрема, вже тут вже не окремі якісь тези, а вже тексту багато. Так, і тому ми вже запросили педагогів, тому що ми справді не знали, чи це актори мають озвучувати таку книжку, чи це мають бути просто, знову ж таки, бажаючи, але в яких гарна дикція. Але все ж таки ми зупинилися на педагогах, якраз того самого навчального закладу, в якому і навчаються дітки з такими потребами. Ну і ми спробували вже починати з цього. Звичайно, це знову ж таки було вперше для нас, і було багато запитань, а як правильно озвучити, там, чи, як сторінки озвучувати, чи окремо кожну записувати, як подавати інформацію, з якими наголосами. Усьому вчилися на власному досвіді. Ніде не запозичували, просто от як першопрохідці, так би мовити. Так, спробували консультуватися, я трішки десь їздила, питалася в інших людей, які озвучували, вже мають в цьому досвід. Але вийшло так, що ми, в принципі, від серця це робили і старалися просто зрозуміти тих дітей, які будуть слухати цей запис. Ми працювали десь близько 2 місяців, запису більше 5 годин. Так, Тараса було дуже велике завдання. Одразу виникає питання до Тараса. Тарасе, 5 годин прослуховування, як вуха? Нормально. Тарас, дозовано було. Тарас, я бачу, у вас скромний, і він, в принципі, погоджується, так? І тобі, коли ти слухаєш, не виникає самого бажання записати? Чи не пробували Тараса використовувати не тільки як звукорежисера, а ще як диктора? Тарасе, ще не було такого досвіду? Був якийсь невеликий такий досвід в допомозі. І як, ти задоволений своїми результатами? Оксана, як людина, яка постійно в процесі може сказати. Я можу просто додати декілька слів. У нас бували такі моменти, коли, наприклад, дуже великий обсяг тексту, і ми пропустили якесь речення. Або вона читала щось не так, що вона не читається чи смішно звучить. Ну і тоді ми імпровізуємо, або я начитую, або Тарас. Це жіночий голос, так. Або якщо чоловічий, то Тарас. І це інколи дуже смішно звучить, ну але ми мусимо виходити з ситуації. То інколи навіть таке було, що ми складали слово по буквах.
Навіть так. Навіть так. Насправді ми знаємо, що робота зі звуком – це справжнє мистецтво, і та людина, яка записує звук, зазвичай, принаймні в нас так відбувається, дає певні такі поради людині, яка щось озвучує. Одна із порад, яку ми собі запам'ятали, що не потрібно їсти солодкого перед тим, як озвучувати щось. Тараса, якщо говорити про поради перед озвучуванням певного тексту, що б ти ще міг додати тим людям, які хотіли це спробувати, а не знають, власне, певних таких настанов? Можливо, окрім солодкого, якісь артикуляційні. Чи варто скромовки проговорювати? Ви йдете проти правил, так? Вам це не заважає? Правило. У нас, я не знаю, в мене, те, як діти приходять до нас, і у нас першочергово стоїть завдання розслабити людину, щоб вона була вільна в своєму, якби, колі. Почувалася абсолютно розкутою. Тобто у нас, як правило, настройка анекдотами проходить. Якраз ми плавно підійшли, ти дуже добре підмітив тематику, що діти мають почувати себе комфортно. У нас є Вероніка, яка чемно сидить і слухає, поки ми так підводимо, і все ж таки, ну, основною такою центральною буде вона сьогодні. Веронічка, як тобі? Як, розкажи про свій досвід. Це вперше, ти давно цього хотіла і тут отримала таке задоволення озвучувати. Як? Поділись своїми враженнями. Перше я озвучувала книжку, мені сподобалось. Ну, там було трохи, що неправильно казала і переписувала ще раз. Виправляла тебе, давала. А кого ти озвучувала? Яка книжка і кого ти озвучувала? Молитва і дід Андрій. То вірш. Це вірш. Сподобалось тобі? Я думаю, з тобою довго ніхто не возився, ти одразу прийшла і гарненько-чумненько все записала, так? Так, Вероніка гарно начитала, бо якраз Ірина готувала її, педагог цього закладу. І Веронічка буквально з першого, з другого разу прочитала дуже гарно, причому вона так старалася з дикцією, з наголосами правильними. Увійшла в роль, як то кажуть, одразу увійшла в роль. Як відбувалася підготовка? Читали перед цим, робили артикуляцію? Знаю, що є секрети, коли хтось розминає мовний апарат, там щелепою рухає, язиком по зубах водить, аби тільки добре і чітко вимовляти букви. Як у вас це відбувалося? Ну, справа в тому, що вибір дитини був не випадковий. Ця проблема і актуальна для самої Вероніки, оскільки є проблеми з зором. І було нам дуже цікаво, щоб та дитина, яка хоч може трошки бачити, і вона розуміє тих дітей, які абсолютно не можуть такої мати насолоди і радості від прочитаного, подарує їм частину. Частину того тексту. І тому вибір такий був, це був цілеспрямований вибір, не випадковий, цілеспрямований. І Вероніка у нас займається вокалом. Вона така у нас артистична дівчинка, танцями, вокалом, рухлива. Вона бандуристка, тому дикція в неї хороша, ми вже чули її дані, як вона декламує. І якраз і тексти ми вибрали для Вероніки «Молитва до ангела». Це дуже символічно, також, як кожна дитина молиться до свого ангелика і просить. І якось так Вероніка завчила на пам'ять, тому що сама студія у нас, та кабіна запису трошки так не дозволяє, Вероніка близько не зможе бачити. І їй прийшлося вчити на пам'ять ці вірші. Вона гарно вивчила. У нас у нас дуже і мама приклалася до цього завдання, так дуже вони підійшли ґрунтовно. Це насправді серйозна справа. Це дуже серйозна відповідальність, була шалена. Вона, правда, тут сидить, дуже переживає, хвилюється. Звісно. Я думаю, що питатися про те, чи в майбутньому хотіла би далі брати участь в озвученнях, навіть не стоїть. Тобто, обов'язково, якщо будуть такі якісь проекти наступні, ви будете залучати. І я бажаю тільки, аби ці проекти, їх було купа, щоб ви могли не зупинятися, розвиватися і все більше, аби діти мали нагоду слухати це, і щоб воно було
повніше, бо я знаю, що з цим є трішки проблеми. Хай воно розвивається. А ми з великим задоволенням розкажемо про наступні ваші ініціативи у студії. Обов'язково чекаємо з презентацією книги шрифтом Брайля, про яку ви вже сьогодні так, трішечки про нас. Ну і завтра буде презентація підсумків цього проєкту. А де саме відбувається? Кінохвилі в центральній міській бібліотеці о 2-й годині. Всіх запрошуємо, тому що будемо і дарувати подарунки діткам. Долучилося дуже багато людей і фонд «Єднання поколінь», заступник міського голови, і львівська наша така компанія «Ігротека», можливо, знаєте. Вони надіслали свої конструктори для діток. Це подарунки? Так, так, це будуть подарунки. Наша компанія «Рошен» також подарувала. Ну, тобто, дуже багато людей долучилося, і дуже приємно, що оцей рух такий об'єднує і для діток. І ще один момент. Ми співпрацюємо зараз вже з таким схожим проєктом «Еко-казки», надруковані шрифтом Брайля. Вони надіслали нам книги, і завтра ми їх передамо знову ж таки міським бібліотекам, тому що є там осередок, міська бібліотека 8, має вже 14, здається, книг шрифтом Брайля, які вже всі перечитані. І діти хочуть цього. Тобто є потреба ще? Є потреба. Це ще одна нагода відвідати 4-й міжнародний кінофестиваль «Кінохвиля» у Тернополі. Друзі, величезне вам спасибі, що ви сьогодні до нас завітали. Дякуємо вам за те, що ви робите.